Культурна спадщина Закарпаття поповнилась новими іменами. Новоспечені поетеси презентували свої перші видання в Закарпатській обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. «Зігрій руки в моєму волоссі» – збірка глибокої, інтимної, меланхолійної лірики, яку видала закарпатська поетеса Галина Совбан. Вірші, написані в книзі, під впливом юнацького максималізму, під впливом, коли мені хотілося закричати про себе на увесь світ і показати свою творчість усім. До книги увійшли вибрані вірші, написані авторкою з 2017 по 2021 рік. За словами дівчини, її поезія розрахована на вразливих до сприйняття реальної дійсності людей. Мої вірші, вони для дуже вузького кола читачів, адже навряд чи сподобається поезія про нерозділене кохання, до прикладу, моєму вусатому дядьку-дипломату. Тому у книгу увійшла менша половина поезії, адже з віком мої погляди та вподобання сильно змінилися. Над збіркою авторка працювала близько 2 місяців, заробляла гроші, працюючи на заводі в Чехії. Нарешті здійснила свою мрію, видала книгу. Галина розповідає, шукає натхнення у всьому довкола, в найпростіших речах. Я бачу красу у всьому, що знаходиться довкола мене. Я можу йти просто вулицею, побачити, що лежить якийсь листочок, і я можу щось собі там придумати, щось собі вигадати і вже з цього щось написати. 24 лютого життя дівчини змінилось, змінилась і її творчість. Наразі Галина працює над новою збіркою «Озброєна пером». До книги увійде поезія про війну в Україні. У книгу «Озброєна пером» увійдуть вірші про війну, у яких спостерігається хронологія подій та історичні факти. У цих віршах зображена вся ненависть, весь біль українського народу та вся та правда, яку так щільно намагається приховати влада Росії. Спільно з Галиною свою збірку презентувала поетеса Ніна Шпиток. Почала я писати в 17 років. Це був такий переломний період в моєму житті. Я хотіла самовиразитися, самоствердитися і знайшла себе в поезіях. Чому назва «17 весна»? Тому що саме ця весна в 17 років була такою переломною для мене, такою вирішальною і значимою. Моя книга про любов, про юність, про бунт, який керує нами в молоді роки. До книги увійшло 83 вірші. Їх я доповнила ілюстраціями. Збірка «17 весна» складається з 2 частин – «Митець» та «Наш перформанс». Зараз дівчина себе пробує в малій прозі, пише історії зі свого життя або про людей, що її надихають. Мене надихає краса історій людських, краса природи. Будь-який момент, який я побачила, будь-яке слово, яке я почула, може спровокувати мене на те, щоб я написала вірш. Ну, натхнення може прийти в неочікуваний момент, коли цього не чекаєш, коли просто йдеш по вулиці, їдеш в маршрутці, коли сидиш на парах в університеті, як це було в мої студентські роки. Тобто, натхнення, воно не залежить ні від чого, воно просто приходить, якась думка приходить, ти перетворюєш її в якісь римовані рядки і так створюється вірш. В майбутньому Ніна планує видати збірку оповідань. Окрім історії з життя, в книзі буде розділ про війну. На презентацію прийшло чимало людей, щоб насолодитись поезією та підтримати дівчат. Мені сьогодні було дуже приємно побувати на такому цікавому заході, на презентації одразу 2 поетичних збірок. І насправді дуже приємно, що здавалося б, що сучасній молоді не цікава література, і це вже забувається потрошку, але ні, виявляється, що поезія цікавить нашу молодь, і приємно, що дівчата творять і хочуть це донести до своїх читачів. В принципі, мені дуже сподобалися 2 збірки авторки, кожна цікава по-своєму, і кожна збірка особлива по-своєму. Поезія є дуже глибокою, змістовною, і справді це така втіха для душі знайти таку поезію в сучасності. Зібрані кошти з продажу збірок «17 весна» і «Зігрій руки в моєму волоссі» підуть на підтримку ЗСУ.